ты казак, значит, ты что, должен отстаивать свои интересы, интересы своей страны, защищать свою семью, своих детей, друзей, ну и вообще людей, которые живут с тобой в этой стране. Герой нашого сюжету не з чуток знає, що таке нескоренний дух і вірне побратимство. Коли настав час захищати країну від ворогів, Валентин, не вагаючись, присвятив себе військовій службі. За розподілом потрапив до лав розвідки. За 13,5 місяців своєї бойової варти чоловік опинявся у таких ситуаціях, що звичайній людині важко й уявити. Розвідчик ціниться тільки тоді, коли він тихо прийшов, зробив своє діло і тихо вийшов. За словами військового, розвідка – це не романтика та пісні під гітару, а серйозна фізична і моральна підготовка. Сопровождение колон обязательно, причому разведчики, получается, все время впереди, даже когда возвращаются обратно. То есть, когда идем вглубь, мы впереди, когда выходим, мы позади. То есть, мы все время, можно так сказать, под раздачей. То есть, если будут насыпать, то насыпят нам первым. Сьогодні Валентин лише згадує військові будні. До служби він був актором, писав пісні, а після демобілізації повернувся у сферу культури. Чоловік навіть прирівнює свою професію до розвідки, адже виконує завдання тихо, але помітно. Руковожу людьми, які освіщають мероприятия, озвучують їх і допомагають в зміні декорації на сцені. Вважається, що колишніх розвідників не буває, у них свої секрети і прийоми. Що є бажання, можна зробити от таку штучку, це називається коготь птахи. Що можна з ним робити? По-перше, якщо вас хочуть схопити, там, спробуйте. Хватайте, да, хватайте. Блокуєте руку. Больно, больно, больно. Хапає там, підемо там. Значить, от ви мене хапаєте за руки. Сили не вистачить вирватися, да? Ну, не хватає сил. А от звести руки разом. Але дещо з цього арсеналу не завадить знати і цивільним. Поздравляю вас с праздником военной разведки. И знайте, что я вас никогда не забываю. Ну и всех остальных разведчиков с праздником.